Всі разом наш такий неофіційний гімн «Область, область, області». Щоб доля давала тільки плідні ідеї і у вас завжди вистачало вміння та сміливості на їх реалізацію. Залишайтеся завжди з посмішкою на обличчі та не забувайте нас та вашу альма-матер. Бажаємо, щоб збулися ваші мрії, щоб ви обов'язково досягли тих той мети, яку ви собі намітили. І щоб вам все удавалося, щоб ви були щасливими випускниками Державного університету телекомунікацій. Добрий путь вам! Дякую вам! Ага, да, ну,